Шлях на Олімп. В італійському Бусто Арсіціо розпочався перший світовий кваліфікаційний турнір з боксу на літні ігри 2024 у Парижі. Харків'янин Юрій Захарєєв у стартовому бою у ваговій категорії до 71 кілограма зустрічався з Дейном Лебурічем зі Словенії та впевнено переміг його. У всіх трьох раундах підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка мав перевагу, судді винесли одностайне рішення – 5-0. Гарний початок вже півсправи. Суперником Захарєєва у поєдинку за вихід в 1/8 фіналу буде колумбійський середньоваговик Рангель Мадаріага Олександер. Путівки на Олімпійські ігри дістануться півфіналістам. Весна прийшла, медаль принесла. Харків'янин Степан Кіна став срібним призером юніорського чемпіонату світу з біатлону в естонському Отіпі. Він посів друге місце в естафеті 4x7.5 кілометрів. Кіна ж відкривав гонку, в якій разом із ним планетарне срібло добували Богдан Борковський, Сергій Супрун та Віталій Манзин. Завершивши естафету без штрафних кіл, українські біатлоністи пропустили вперед лише збірну Норвегії. Бронзових французів Кіна та компанія обігнали на 9,5 секунд. Ірина Підгайна та Артем Коваль завершили юніорський чемпіонат світу з фігурного катання у Тайбеї на 15-му місці у спортивних танцях на льоду. Харків'яни вперше виступали на такому великому турнірі та у ритм-танці показали 19-й результат. Можливо, позначилося хвилювання, дебют завжди підвищена відповідальність та емоції. Втім, через це проходять усі. Довільну програму Підгайна та Коваль відкатали впевнено, ставши 12-ми. За підсумками двох виступів вони набрали 134 та 79 бала. 15-річна Ірина Підгайна та старший на 4 роки Артем Коваль тренуються у Галини Чурілової, Максима Нікітіна та Олександри Назарової. Під їх керівництвом фігуристи виграли у поточному сезоні 5 міжнародних турнірів. Чемпіонами світу у спортивних танцях стали американські юніори Лія Несе та Артем Маркелов. Компанію на подіумі їм склали дуети з Ізраїлю та Німеччини. На лютневому небосхилі сяяла зірка Каміли Конотоп, яка була визнана найкращою харківською спортсменкою заключного місяця зими. Визнання заслужене, перемогу у спільному проєкті регіонального відділення Національного олімпійського комітету та спортивних журналістів вихованці Валерія Нікуліна забезпечив тріумфальний виступ на чемпіонаті Європи з важкої атлетики у Софії, на якому вона забрала все золото у вазі до 59 кілограмів у двоборстві, ривку та поштовху. Конотоп – спортивна зірка слабожанщини, Нікулін – найкращий тренер лютого. Кіра Планіда стала чемпіонкою України Ю-14 з легкоатлетичного двоборства у приміщенні. 12-річна підопічна Миколи Халаїма, Асі Барді та Наталії Матузної, яка представляє Харківський фаховий коледж спорту, показала у Києві найкращий результат за сумою забігів на 60 метрів з бар'єрами та 200 метрів. В обох видах вона встановила особисті рекорди. Найближчу суперницю Планіда випередила на 42 очки. МСК Харків зазнав чергової розгромної поразки у футзальній екстралізі. У 23-му турі регулярного чемпіонату України команду Станіслава Гончаренка розвалив ураган. Жителі Івано-Франківська забили до 15-ї хвилини 5 м'ячів поспіль. А що харків'яни? Вони мали свої можливості, але гольові ситуації треба не лише створювати, а й реалізовувати. А так городяни обмежилися тим, що незадовго до перерви Кирило Братенко розмочив фольклорний рахунок. Втім, це був перший та єдиний успіх харківської команди у цьому матчі. У другій 20-й хвилинці господарі пропустили ще тричі і програли 1-8. 16-та поразка МСК Харків. На стадії вирішальних фаз майстерність урагана, він це підкреслює не один раз в цьому сезоні. І з нами тричі, що мені дуже боляче про це говорити, але я наглотався з ними 22 м'ячі пропущено. Це дуже забагато, мені стидно. Я не знаю, як же мені розбудити цю совість, чи як воно спортивну таку злість, щоб такого не траплялося. Буду розмовляти з хлопцями. Але ми потроху вчимось.
Мені за рахунок стидно, а за гру не стидно. У турнірній таблиці МСК Харків з 21 очком займає 8-ме місце і залишається єдиною командою екстраліги, яка жодного разу не зіграла в нічию у нинішньому сезоні. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.